у нас буде густий заварний крем для нашого Наполеона. Нам понадобиться цукру 200 грам, борошно 50 грам, ванільний цукор 1 чайна ложка, яйця 2 штуки, молоко 500 мл. У кастрюлю выкладаем борошно, ванильный цукор, цукор, и яйца. І збиваємо віночком. Збили до однорідної суміші. І тепер тонкою цівкою вливаємо сюди молоко. Постійно перемішуючи. Далі ставимо нашу суміш на повільний вогонь. І варимо крем, постійно перемішуючи до загустіння. І коли суміш загусне, виключаємо наш крем загус. Тепер ми його відставляємо. Відставили крем охолоджуватись і додаємо 50 грам вершкового масла. Перемішуємо, поки воно гаряче. І давайте розберемо основні помилки в приготуванні заварного крему. Не можна варити крем на великому вогні, тому що він буде пригорати. Самий смак в торті Наполеон надає заварний крем. Нехай охолонює. Трохи про заварний крем. Заварний крем або кустард чи кастард – це крем, який виготовлений з молока або вершків, яєць та цукру. Заварний крем можна використовувати як солодкий соус, на його основі готують також складніші страви, десерти, пінники, суфле, пудінги та креми. А країна походження заварного крему – Великобританія. Харчова цінність заварного крему – на 100 грам продуктів 122 калорії. Ліпіди – 4 грами. Насичені жири – 2 грами. Холестерол – 51 мг. Натрій – 84 мг. Калій – 207 мг. Вуглеводи – 18 грам. Харчові волокна – немає. Цукор – 4,8 грам. Білків – 4 грами. Кальцій – 139 мг. Вітамін Д – 47 мг. Магній – 16 мг. Вітамін Б6 – 0,1 мг. Залізо – 0,3 мг. Вітамін С – 0,1 мг.